І знову вечір, і знову програма «Під абажуром». Я, Наталя Паляниця, вітаю телеглядачів і радіослухачів. Моя сьогоднішня гостя, яку ви ще не бачите, але обов'язково познайомитеся, належить до тих жінок, якими я захоплююсь. Насправді, ми бачилися лише один раз, це було рік тому, і наша розмова відбулася хвилин 10, напевно, отак, як то кажуть, на ногах, але я вже тоді знала, що вона прийде той час, і вона буде в мене у студії під абажуром. Тому що я дуже того насправді хотіла. Весь цей період до мене потрапляли різні публікації, інтерв'ю, ми друзі у Фейсбуці, якась інформація, яка мене збагачувала відносно цієї постаті, вона потрапляла до мене. І сьогодні вона перебуває у Хмельницькому, і, звичайно, я її запросила. Чим вона цікава? Мені здається, що вона одночасно живе не одне життя. Вона одночасно живе, ну, принаймні, 4 життя, це точно. Настільки наповнена і настільки різнопланова постать. Ну все, вже прийшов час знайомитися. Знайомтеся, це Інна Єрмакова. Вона старший викладач кафедри журналістики Донецького національного університету імені Василя Стуса. Вона фотохудожник, вона член правління Національної спілки фотохудожників України і ще багато-багато чого, про що ми також будемо говорити у цій програмі. Добрий вечір, Інна. Добрий вечір. Завжди чарівна, завжди усміхнена, завжди естетично на такому високому рівні. Дуже рада бачити вас. Навзаєм. Ну, насправді, те, що ви говорите, це все в кадрі, а за кадром дійсно, як мене друзі називають, шалена пташка, тому що весь час бігаю, літаю, тому я дуже рада, що це так виглядає збоку, чарівно. То краще не будемо говорити. Я гадаю, що наші глядачі самі будуть робити певні висновки, тому що ну, вони зможуть дещо зрозуміти з нашої сьогоднішньої розмови. Хотіла б розпочати достатньо з такої серйозної, в принципі, теми. Ви зараз проживаєте в Вінниці, та 4 роки вже народилися в Донецькій області. Та. От, і зараз у Вінниці є воєнний стан. Чи не налякало вас, як людину, яка вже тікала від війни? І що змінилося в Вінниці? От ви є тим першоджерелом для мене особисто, яка там живе зараз, яка може розказати. Чи що змінилось в Вінниці у цей період? Особисто для мене воєнний стан почався 9 березня 2014 року із зіткнення на центральній площі міста Луганськ. Це була річниця святкування річниць Шевченка. І вже на той час почалися, власне, 9 березня пролилася перша кров. І я свій відлік воєнного часу веду з цієї дати. Тому те, що зараз він впроваджений, на моє особисте життя і на життя мого оточення абсолютно ніяким чином не вплинуло. Ми в цьому живемо, намагаємося 4,5 роки по мірі сил допомагати, впливати. Тому навряд чи щось змінилося. Але я, знаєте, з іншого боку, можливо, це егоїстично, але я себе зловила на думці, що це добре, що його оголосили, тому що ну, практично 2 роки займаючись мистецьким військовим проєктом «Життя на нулі», ми про нього поговоримо. Я бачила, що величезна кількість співгромадян просто не помічають цієї війни, або не хочуть її помічати, або думають, що їх це не торкнеться. Власне, я теж так колись думала в Луганську, поки в мою квартиру не ввійшли чужі люди. Тому, можливо, це хоч трошечки, я сподіваюся, об'єднає суспільство в розумінні тої небезпеки. Тому що, по факту, він з 2014 року цей воєнний стан. Але от розбіжність думок і ставлення до нього, так що я сподіваюся, що його впровадження буде позитивним. 11 років ви прожили в Луганську, так? Та? Там жили, там працювали. І зараз у Вінниці... Ви змушені були покинути вашу домівку, коли була ота точка кипіння, коли ви прийняли таке рішення зі своєю родиною, що ви виїжджаєте? Знаєте, я навіть би не стала говорити, що ми прийняли рішення, тому що це те, що пекучим болем до сьогоднішнього дня відгукується, нас змусили це робити. Якщо б це було моє рішення, мені б було набагато простіше. Хто змусив? А власне, ті, хто прийшов в Луганськ. Хто? Окупанти Російська Федерація.
і посібники з місцевого населення. Точкою відліку було 11 травня, псевдореферендум, коли я вже зрозуміла, що моє життя таким не буде, як було дотепер, що земля йде з-під ніг і що щось буде. Але я до останнього не могла повірити в те, що це буде така повномасштабна війна. І ми виїхали одні з перших, тому що почалося цькування, вже було небезпечно знаходитись в нашій родині в Луганську. Як я говорю, в цьому щастя нашої родини, що ми ще виїжджали від людей, а не від війни. Тобто ми застали якраз обстріли, штурмування військових частин і так далі, але, на щастя, ми не застали градів і того, що було потім. Ми виїхали 8 червня 2014 року до друзів у Вінницю на 2 тижні. І ці 2 тижні тривають 4,5 роки. І так і залишилися, так? І вже після того ви не поверталися? Неможливо було повертатися, тому що це було небезпечно для життя. Але ж ви, коли виїжджали, ви ж не взяли з собою там абсолютно необхідних речей? Квартира, ми взяли собаку, ми взяли сина, ми взяли документи, мінімум речей, тому що ми були абсолютно впевнені, що через 2 тижні ми повернемося. А потім виявилося, що повертатися вже немає куди. І крім того, що фізично небезпечно вже було повертатися. І от тому я говорю, що нас... Це не ми виїхали, нас змусили виїхати, і поки що повернення... затримується, але я впевнена, що воно буде. Це добре. Це правильно. І, до речі, зазначу, що навряд чи я повернуся жити в Луганськ. Про мене про це багато питають. Навряд чи я повернуся, тому що, по-перше, це не рідне для нас місто, і мене там мало що тримає тепер. 11 років. 11 років – це величезний пласт життя, але, знаєте, 4,5 роки спресовані. У Вінниці вони переважують ті 11 років, тому що в Вінниці треба було знайти сили встати з колін, відновитися, відбутися, пережити цей 14-й рік цькування переселенців, коли не хотіли житло здавати, коли ми були людьми другого сорту і так далі, і так далі. Тобто врятувати себе ментально, морально, врятувати родину, потім відновитися як фахівець, а потім ще й знайти сили захищати і щось робити. Ви знайшли ці сили, причому досить в цікавих і різних напрямках, про них ми будемо говорити. Давайте зараз все ж таки до проєкту, в якому ви є організатором. Так? Це інформаційно-мистецький проєкт, має таку він подвійну назву і подвійне навантаження таке, та? «Життя на нулі». Я гадаю, що ви більше і краще про це розповісте. Та? На якому етапі вам захотілося це зробити? Що було поштовхом до створення такого проєкту і хто є учасником? А далі вже будемо говорити, для кого він адресований. Цей проєкт, як і багато чого в моєму житті, приходить випадковість. Звідки, да, але всі наші випадковості кимось ретельно сплановані закономірності. І як навчили мене вінницькі бабусі говорити, так Боженька вправив. Вправив, так. Боже. Да, Боженька вправив. Подільське таке. Да, подільське. Цей проєкт почався зі співпраці на той момент військовослужбовцем Юрієм Велічко, який був в зоні АТО. Він був у нас теж, він привозив сюди свій проєкт. Рівно рік тому. Так. Він фотограф, який фотографував для себе виключно, але виявилося це дуже цікавим документами саме побуту життя на нулі, непоказового, без зайвої героїзації, без зайвого такого пафосного навантаження, тобто такий суворий побут суворих чоловіків. І з цього почався проєкт. Але зробивши буквально 1-2 виставки, співпали 2 таких чинника. По-перше, Юрій Велічко зауважив, що чому це я буду сам. У мене є прямо з мого батальйону позивний Барклай. Павло Кулик. Він теж фотографував чи що? Він почав малювати в АТО. Саме на передовій, саме в нулі. Поруч з ним ніс службу Ігор Михайлишин, позивний піаніст, який, зрозуміло, відповідно грав на фортепіано. І таким чином, каже, я не хочу бути один, давай показувати ще інших. Я зрозуміла, що для хлопців це такий засіб говорити ось про той досвід війни, болючий, пекучий, про який словами дуже важко висловлюватися. Тобто таке мистецтво печене війною. І набагато легше це через фотографії, через музику. Його ж неможливо тримати в собі, воно має
щоб був вихід. Тобто для них це певна арт-терапія, якщо так можна називати? Для них це, мабуть, арт-терапія і переусвідомлення цього досвіду війни, по-перше. А по-друге, дуже швидко з'ясувалося, що однієї експозиції виставки насправді мало, тому що по поглядах відвідувачів, по їх відгуках я бачила, що вони хочуть поговорити, щось розпитати, щось їх зачепило. А такої можливості практично нема, тому що виставка відкривається, всі поспілкувалися, розійшлися. І ми буквально після другої виставки перейшли до формату, власне, інформаційно-мистецького. Тобто це такий став майданчик для спілкування. Спілкування тих, у кого є досвід війни за плечима, і тих, на щастя, у кого їх немає. І от таким чином ми так намагалися думати, що ми прибираємо ось цю відчуженість, тому що частина суспільства живе війною, частина суспільства, можливо, співчуває, цікавиться, але в них немає можливості поговорити і побачити. А частина взагалі вважає, що її немає? Ну, як говорять, пів країни плаче, пів країни скаче. Тому це став такий майданчик для спілкування військовослужбовців, волонтерів, їх родин, військових капеланів, письменників, поетів, які пишуть про війну, професійних, письменників і поетів, які почали писати на нулі. Це, тобто, різні прошарки, різні групи, різна специфіка, але ми створили от саме ото середовище, де ми могли би говорити, щоб один одного зрозуміти і порозумітися. Знаю про те, що «Життя на нулі» – це проєкт, він не тільки по Україні їздить, а він вже і перетинав кордони. Як сприймають закордонні глядачі, та яку інформацію несе їм та сама фотографія, та сама музика, та саме спілкування з хлопцями, які були на війні, та і до чого воно їх спонукає? От як ви це відчуваєте? Ви знаєте, дуже різні країни і дуже різне сприйняття. Наприклад, в Польщі фотографії і живопис, ну я би сказала, що шокували. Вони не могли повірити, вони мене весь час перепитували. Це в Україні? Польща, от з нами, вона близько. Це факт, це не постановка, ось так. Тому таке напружене було сприйняття. Литва сприймала просто як рідних людей. До речі, моє щире переконання, що Литва – це справжні наші друзі і брати. Так, як вони сприймали і твори мистецтва, і самих хлопців-бійців, які туди їздили, ну це просто з боку було гордісно і щемно дивитися на ті всі прояви вдячності і розуміння. Вони самі говорили, що ви стоїте на стражі всієї Європи і так далі. І для порівняння інше сприйняття, наприклад, Австрія, з якою ми вже рік готуємо спільну виставку, навіть переклали фільм німецькою мовою, але вона так важко просувається, тому що вже не вперше мене питають, а у вас іншої армії немає? І я не могла зрозуміти, в чому тут заковирка. Виявляється, що якраз бійці станом 2015 року на світлинах наших фотографів виглядають не так презентабельно, або так, як хотілося би бачити в Європі бійців. І каже, вибачте, але нас тут не зрозуміють, вони виглядають як розбійники-голодранці. І мені з одного боку було дуже образливо це чути, з іншого боку я розуміла, що вони хочуть показати, але не можемо ми знайти спільний оцей... Вони говорять про те, що їхній глядач не готовий сприймати от таку реальність. Таку реальність, тобто ну, це не армія НАТО. Дійсно, 15-й рік наші хлопці виглядають не так, як і нам би цього хотілося. Єдине, що я спромоглася зауважити, кажу ні, я пишаюся тією армією, яка в нас є. І в нас немає іншої армії. І оці голодранці і розбійники, як ви говорите, зупинили в 2014 році одну з найпотужніших і найозброєних армій світу. Про військову фотографію, як її правильно читати? Бо її зараз багато, в принципі. Тобто, такого якогось голоду, скажімо, на візуальне якесь зображення війни, ми на сьогодні не маємо. Ми маємо і по телебаченню картинку, та ми маємо в інтернеті багато чого можна побачити. Я говорю про те, що не завжди знімається професійними фотографами, і не завжди доброчесними фотографами. Як правильно читати військову фотографію, як правильно зрозуміти, що це не є пропаганда або фотоманіпуляція якась певна?
Ну, тут слід зазначити одного з перших фотографів, який говорив, що фотографія не бреше, але фотографи вміють брехати. Це стосовно фотографії. І дійсно, ну, це факт, що катастрофи і війни найбільше привертають увагу користувачів ЗМІ. І, на жаль, на сьогодні саме фотографія через оцю її таку стереотипність документальності, що начебто це документ. Але от на сьогодні ведемо дослідження і говоримо про те, що дуже часто, ну, я для себе розподіляю 4 категорії, де саме фотографія використовується недоброчесно. Це перша – фейки, фотофейки, але це було 14-15 рік, на сьогодні їх вже менше. По-перше, по-друге, ми вже навчилися критично сприймати інформації і новини. Певний рівень медіаграмотності підвищили. Вже, да, ми маємо вже навички перевіряти перше джерело цих фотографій, тому цього менше. Друге – це біда постановочних фото. Ми знаємо приклади, наприклад, з тим самим Дмитром Муравським, яку шкоду завдала постановочна фотографія. Третє – це якраз цифрові маніпуляції, тобто графічні редактори, фотошопи і так далі. І четверту, яку я, власне, виокремлюю саме в цьому році і намагаюся досліджувати, це фотографія, яка несе подвійні смисли і де є використання засобів художньої виразності. Тобто не можна пред'явити претензії, це не постановочне фото, це не фейкове фото, там не було втручання графічних редакторів, але щось на задньому плані написано, щось, ракурсна зйомка, разноплановість, ну, знову ж, другорядна інформація на фоні, яка… Це як 25-й кадр, так? Так, так. Тобто ось такі маніпуляції, це мене дуже цікавить. І, в принципі, головне те, що це небезпечно, це треба досліджувати, бо це досить дієва зброя в умовах інформаційно саме смислової війни. Ви дивитесь програму «Під абажуром». Сьогодні у мене в гостях фотохудожниця, член правління Національної спілки фотохудожників України і також старший викладач кафедри журналістики Донецького національного університету імені Василя Стуса. Це Інна Єрмакова. Ми продовжуємо розмову. Про життя на нулі ми з вами поговорили. І я анонсувала, що ви цікава, різнопланова і так далі. Звичайно, мене приємно дуже, от як подолянку, вразив той факт, що переселенці з Донбасу, ви разом зі своїм чоловіком, та, зберігаєте ті народні традиції, які є тут у нас на Поділлі. Я маю на увазі вишивку. Те, з чим я познайомилася, це оце зацікавленість вишивці до вас прийшла від вашого чоловіка. Так. Та? Далі розказуйте ви. Первинно чоловік почав займатися вишивкою, власне, це і теж… Ну, він не має коріння з Поділля, нічого? Ні, ми обидва з Донеччини, це якраз Лобажанська частина, ближче до Харківського регіону, ми звідти обидва. Але він і до війни вивчав вишивку, вишивав, і я ходила в Луганську. Це просто було як захоплення? Це захоплення, це хобі. Він інженер за фахом, а це таке хобі, з яке я не сприймала серйозно. Я його трошечки так підколювала, під'южувала, що це не чоловіча справа. Але потім подивилася, що до нього ставляться як до експерта. Він спілкується на форумі, його знають вишивальниці, його знають майстрині. І я так стала придивлятися, що щось треба міняти в собі. А потім він почав вишивати, і, власне, в цих сорочках я ходила в Луганську, і це стало якраз тим небезпечним фактором. Ви ходили у вишиванках, які вишив ваш чоловік? Так. І це стало ось одним із тих чинників «свій чужий». Ага, українською мовою говорить, носить вишиванку, гарна кандидатура бути там до стовпа прив'язаною або ще що. Тобто, ну, це такі технології залякування окупантів, ну, когось показово наказати, щоб іншим страшно було. І коли ми переїхали на Вінницю, то, власне, два таких величезних колектива, які нас практично врятували, це були мої колеги-фотографи, які в більшості чоловіки. Ви на сьогодні ж очолюєте обласну організацію, так, Вінниці фото. Але от саме вони, саме чоловіки, вони допомагали з переїздом, з роботою, тобто, ну, це практично чоловіча професія. І жінки-вишивальниці, друзі чоловіка, які висилали нам каструлі, рушники, ложки, тому що, ну, з'ясувавши, що вже додому вороття немає, треба було якось починати жити з нуля на новому місці. З 2014 року ми започаткували з чоловіком абсолютно безкоштовну студію вишивки.
де ну, за всі ці роки, ми так рахували, близько 300 жінок пройшло безкоштовно. Навчилися. Це на території якій? Бібліотека, напевно, якась? Це бібліотека, 11-та міська бібліотека. Я їй передаю вітання за те, що вона нас радо дотепер приймає. І почали їздити в експедиції, уникаючи збирання сорочок, тому що були впевнені, що сорочка має бути в родині, де вона вишивалася. Ну, багато можна говорити про енергетики і все. Я матеріаліст, але от щире переконання, що сорочка – це надбання родини. І передається з покоління в покоління. І передається, і має цінуватися. Але були різні випадки, коли онуки палили сорочки, або говорили, забирайте нам, вони не потрібні, або бабусі приносили, або нам чужі люди передавали, іноді в досить пошкодженому стані. І отак, уникаючи збирання, ми, в принципі, от вони перейшли самі до на збирання, нас приходили. Да. Тобто якась частина прийшла від людей абсолютно добровільна, а потім частково ми вже почали купувати, збирати, тому що, ну, розказуючи про Вінниччину, про Східне Поділля, вже автентичний зокрема, одяг. Настільки різнобарвне, настільки унікальне з точки зору технік вишивки, що показуючи, наприклад, Бершатщину і показуючи ну, інші, ну, Климбівку, наприклад, то треба показати і ту сорочку. То вже яких регіонів не вистачало, то ми вже намагалися шукати, знаходити. Коли я подивилася ваші фотографії в такому жанрі, як натюрморт, я настільки була вражена тим повітрям, яким дихає ваша душа, і тим кольором, і тією палітрою кольорів, і тією естетичною насолодою від того всього, що я вирішила обов'язково показати це нашим глядачам. От ми зараз це подивимося, а далі продовжимо розмову з Інною. Про те, що багато чого в нашому житті відбувається з того, з дитинства, закодовано в тому дитинстві. От через такі фотографії я хочу подивитися на ваше дитинство. Ну, тут з тих фотографій, що ми переглянули, треба зазначити, що це не зовсім натюрморт, до якого я звикла і який я фотографувала до 2014 року. Це таке баловство, як я називаю фотозамальовки, фото на швидкоруч. Тобто, щоб не втратити навички. Я думаю, що в основі це все ж таки оце мистецьке сприйняття світу. Я народилася в родині шахтаря в селі, такий шахтарський Донецький регіон. Але половину дитинства я провела у тітки в Москві, яка є українкою. Там залишилася після навчання. І вона мене до себе забирала на тривалий період і водила мене по музеях примусом. І я цього страшно не любила, але тепер я завдячую їй у цьому досвіду, який я здобула в дитинстві, по-перше. А по-друге, що повертаючись після картинних галерей до себе в село, я так хотіла малювати, але в мене не було можливості вчитися, і трошечки руки були не з тої сторони. А коли в мене в руках опинилася фотокамера, я зрозуміла, от чому натюрморти? Тому що за допомогою фототехніки я могла створити оту картину у тих голландських, яку ви бачили в тих галереях, тих голландців, яких я не можу намалювати. Тому, в принципі, звідси. І це і вишивка, тому що це створено народом, це справжнє, це щире.
І все ж таки це мистецька складова, і звідси мистецький проєкт «Життя на нулі». Тобто все одно навколо обертається, і навіть теперішній мій фах – журналістика, але знову ж з фотографією пов'язана, те, на чому я, сподіваюся, трошки розуміюсь. Тому, мабуть, що ось ці закладені мистецькі такі зерня дають та проростають. Певні плоди. Ін, я вам дуже дякую за участь у програмі «Під абажуром». Мені черговий раз було з вами дуже цікаво, насправду, направду. От, і усім вашим починанням, нехай дорога стелиться тільки туди в світло, і нехай те світло дійсно збагачує людей, і нехай вони так само, як і ви, або хоча б, ну я не знаю, відсотків 5 від того, що ви робите, щоб вони так само пізнавали оте своє коріння, та? І так само не були байдужими до того, що відбувається зараз в Україні. Дякую вам. Я думаю, що навколо дуже багато цікавих людей, які саме цими займаються, але єдине, що от все-таки треба усвідомити і любити життя. Дякую вам дуже. Дякую. Ну, дякую вам за те, що ви були разом з нами. От ви зрозуміли, що у мене сьогодні в гостях була жінка, яка любить життя. І у всіх своїх починаннях от прояв саме тієї любові ми бачимо. На цьому я з вами прощаюся. Це була Наталка Паляниця. Ми з вами обов'язково ще і побачимося, і почуємося. До побачення.